У цьому році українці голосуватимуть у 77 країнах на 116 виборчих дільницях. Дільниці розміщені в основному у закордонних дипломатичних установах, посольствах, консульствах та генконсульствах. Сьогодні у Державний реєстр виборців включено більше як 451 тисяча українців, які постійно або тимчасово живуть за кордоном легально. Аби зареєструватись у Державному реєстрі виборців за кордоном, необхідно досягнути повноліття, мати закордонний паспорт, а також написати власноруч відповідну заяву. Поки що жодних зауважень від Центральної виборчої комісії та учасників виборчого процесу щодо матеріально-технічного забезпечення роботи закордонних дільниць не надходило. Раніше громадяни України, які перебували за кордоном, голосували і за партійні списки, і за кандидатів у мажоритарних округах. Ці голоси зараховувались до округів, сформованих у Києві. Цього року українцям за кордоном пропонують голосувати тільки за політичні партії.